Філія «Інфокс Водоканал» здійснює масштабну модернізацію головної каналізаційної насосної станції Одеси. Саме завдяки цьому об'єкту працює майже вся каналізаційна система міста. Її потужні насоси майже 70% стічних вод перекачують на станцію біологічної очистки «Північна». Для забезпечення надійності роботи станції замість застарілих насосів встановили сучасні – європейського виробництва. Согласно інвестпрограмі «Інфокс Водоканала», начата реконструкція каналізаційної насосної станції поетапно. В першому етапі ми вже виконали заміну кабельних ліній і установку нового ТП, убрали її з зони затоплення при стихійних бедствиях. До сьогоднішнього дня стояли насоси «Уралмашок» і насоси не енергоємкі. Було прийнято рішення встановити італійський насос. Встановлені також три шведських насоси компанії «Грюнфос» на Пересобському відділенні. Це те, що вже діючі. Новий сучасний насос італійського виробництва. Він займає майже вдвічі менше місця та на третину економніший за старі вітчизняні аналоги. В «Інфокс Водоканалі» розповідають, що віддають перевагу європейському обладнанню не тільки із міркувань надійності, але й через енергоефективність. Економія енергоресурсів дозволяє стримувати різке зростання тарифів. Производительність цього насосу порядка 4,5 тисяч кубов в час. Що дає, що дасть заміна цього насосу? В першу чергу дасть надіжність. За економічні показателі я вже говорив, порядка 30% економії електроенергії. Но самое главное – надежность, потому что это главное насос. Реконструкція найбільшої каналізаційної насосної станції Одеси розпочалася ще кілька років тому. Фахівці проводять модернізацію в три етапи. На першому замінили електромережі та встановили нові електричні підстанції. На другому замінили трубопровід. Наразі встановлюють нові насоси та прокладають новий напірний трубопровід. Це третій, заключний етап. В рамках инвестиционной программы выполнили реконструкцию электрической части с установкой новой трансформаторной подстанции и распредустройством 6 кВт и распредустройством 0,4 кВт. Мы выполнили установку насосного погружного агрегата фирмы «Грюнфост». Мы проложили напорный трубопровод от главной канализационной насосной станции до северных очистных сооружений протяженностью порядка 1000 метров. Фахівці «Інфокс Водоканалу» додають, вони щоденно працюють над покращенням рівня роботи підприємства, аби забезпечити своїх абонентів якісною послугою водопостачання та водовідведення. Але це можливо лише в тому випадку, якщо споживачі будуть своєчасно сплачувати за надані послуги.